Нагадую нашим споживачам, що початок опалювального сезону – це завжди складний технологічний процес. Він буде тривати від тижня до 10 днів. В першу чергу, відповідно до розпорядження Одеського міського голови, підключаються заклади освіти – це школи, які працюють очно, дитячі садочки та заклади охорони здоров'я, наші лікарні. Після цього ми розпочнемо спільно з ЖКС-ами та керуючими компаніями підключення житлових будинків. Від сьогодні вже буде запущений ряд наших малих котелень. Також протягом тижня будуть вимкнені всі наші 153 котельні. Від сьогодні, що стосується технологічного процесу, ми розпочали циркуляцію води, ведемо обмін і десь за 2-3 дні розпочнемо подачу саме гарячої води до житлових будинків. Насамперед хочу подякувати співробітникам нашого комунального підприємства теплопостачання міста Одеси за те, що саме на початку війни, під час такого хаосу, який відбувався, так вони, незважаючи на повітряні тривоги, вони виходили на роботу, робили свою справу, і ми закінчили той опалювальний сезон вчасно та без перешкод. Готуватись до опалювального сезону в умовах війни, звісно, було складно. Це було найбільші складності виникали з логістикою. Відсутність палива, ті перебої, які були, стрімкий ріст цін на все, починаючи від того ж палива, закінчуючи металом, тому що, ви ж знаєте, припинив свою роботу найбільший виробник металу з нашого заводу «Азовсталь», який знаходився в Маріуполі. Також там був другий металургічний комбінат «Ілліча». Вони наразі не працюють. Тому, звісно, поки попит був стабілізований на внутрішньому ринку, ціни росли і також було складно отримати ту чи іншу продукцію. Всі угоди довелося коригувати з урахуванням умов військового часу, тому що виконати поставку того чи іншого обладнання чи необхідних матеріалів вчасно було надскладно. Що стосується заміни мереж в місті Одесі, було замінено майже 10 кілометрів теплової мережі, були виконані всі підготовчі регламентні роботи, як на наших котельнях, на джерелах генерації теплової енергії, так і на магістральних наших теплових мережах та розподільчих також.